12-та ночі. Спальний район Дніпра. Випалена земля та потрощене скло – це все, що залишилося на місці, де стояла автівка військового. Саме тут, на набережні Перемоги, вночі і працювали пальї. Ще одна машина тієї ночі горіла просто в лічених кварталах. Вогонь лише дивом не перекинувся на інші припарковані авто. Вигоріли бампер, пошкоджена радіаторна решітка та частково знищений капот. Саме так виглядає позашляховик військовослужбовця на проспекті Героїв. Саме його намагалися знищити палії. Просто посеред ночі автівка загорілася, немов смолоскип. Михайло мешкає по сусідству вдома проїздом, адже зараз захищає Україну на Покровському напрямку. Каже, спокою немає навіть тут, у тилу. Це зрозуміло, що цілеспрямована іде акція проти військовослужбовців. От. І неважливо, чи вони розміщуються тут у місті, чи там приїхали вчора-позавчора з безпосередньо передової. Це зроблено більше ніж впевнено спеціально силами Росії для того, щоб створити напруження, в тому числі і в тилу. Налякані і місцеві усвідомлювати, що поруч живуть люди, які здатні на таке, просто страшно. Треба передати розстріл і все. За таке. Це воєнне преступлення, в нас війна. Те, що вони з нами роблять, це я не знаю, хто це може робити. Я просто не розумію цих людей. Національні поліції повідомляють, палії авто переважно підлітки. Втім, вони лише виконавці. Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей. Паліїв кремлівське ФСБ шукає через телеграм-канали. За справу обіцяють до 2000 доларів. Однак завербовані свою оплату не отримують, зазначають Нацполіції. Переважно їх просто кидають. Вони повну росіяни мають увазі. По всіх табелях, по всіх інстанціях виписують, що це на підпал автівки 2000 доларів. Звітують про спалені 10 автівок, виплачують копійку, а все решта залишають собі. Однак, чому горіти автівки почали тільки зараз? Пояснення лежить на поверхні. Саме от ця акція по спаленню автівок військових, вона була запланована уже в розпал цієї інформаційної атаки. Це елемент, він черговий елемент, він є плановим, тому що він не міг народитися, приміром, рік тому. Це викликало би обурення в нашому суспільстві. Як ви можете, ми власними зусиллями, волонтерськими там певними заходами дістаємо за кордону ці автівки, надаємо їх, військові ними користуються, ви їх палите. Ще рік тому це викликало би обурення. Що робити з малолітніми зрадниками і чи є на них управа? Тільки за останній тиждень по всій Україні вдалося затримати 11 осіб, причетних до підпалів авто. Серед них четверо неповнолітніх. Однак навіть попри вік вони можуть опинитися у тюрмі. За скоєне завербованим українцям загрожує від 8 років до довічного. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11-го каналу.